перше пенальті. Перше пенальті програє Велозу. Перше пенальті Велозу б'є повз ворота. Один із найсильніших в плані виконання. Причому розібрався, він по воротарю якраз зіграв. Більш того, Олександр Рибка вже встиг відсвяткувати. Він відсвяткував те, що переграв воротаря. Адже насправді Велозу переграв Андрія П'ятого. Але концентрація уваги після 120 хвилин такої насиченої гри, вона далася в знаки. Навіть Велозу, один з найкращих майстрів, хибить. А тепер Даріо Серна проти Олександра Шовковського. Капітани команд. А тут Серна переграє. 1-0. Шахтар нарешті забиває ворота київського «Динамо». Вперше після суперкубку, адже в чемпіонаті не вдалося жодного разу. За 120 хвилин фінальної гри не вдалося. Вдалося забити з пенальті в серії після матчевих пенальті. Вони настільки здорово знають Серна і Шовковський один одного. І якраз в плані якраз пробиття пенальті Серна цього разу виграє дуель у Шовковського. Драгович проти П'ятого. Драгович переграє, гадає Андрій П'ятов. Драгович переграє і зрівнює рахунок матчі. 1-1. 1-1. Драгович забиває. Розвів по різних кутах воротаря і м'яч Олександр Драгович. Рахунок стає 1-1, але у Шахтаря удар в запасі. Луїс Адріано. Колись був штатним пенальтістом Шахтаря. Адріано проти Шовковського. Забиває! Забиває Адріано! Справа в тому, що якраз за воротами фан-сектор донецького Шахтаря. Можливо, і цей момент впливає зараз на футболістів команди. 2-2 забиває Шахтар. Луїс Адріано знову виводить гірників вперед. Не найкращий матч провів Адріано. Але компенсував все забитим пенальті. Зараз принаймні. Антунеш! Один португалець сьогодні вже схибив. Це був Мігель Велозу. А іншого удар відбуває Андрій П'ятов. Андрій П'ятов зараз парирує удар. А сам удар як подарунок для воротаря. Андрій П'ятов зараз реагує по удару. Він не став гадати. Він якраз зараз цього разу, він саме по удару Антуниша реагував. У Антуниша така гармата. Можливо, найсильніший удар на всі команди, на дві команди, які зараз грають, на всіх футболістів. Але він намагався перехитрити. Він перехитрив, але, здається, себе в цьому епізоді. Рахунок 2-1 і удар в запасі у донецького Шахтаря. Дуглас Коста. У нього дуже високий процент влучень з пенальті. Дуглас Коста проти Олександра Шовковського. Рахунок стає 3-1 на користь Шахтаря. І зараз кожен неточний удар Динамо означає, що кубок у Шахтаря. Зараз матч-бол. Матч-бол. Чемпіоншип зараз. Кап-гол. Кап-бол у донецького Шахтаря. Зараз багато що в руках П'ятого. Дуглас Коста забиває третій з трьох для донецького Шахтаря. Олег Гусєв проти П'ятого. Ну, зараз такий, якщо в тенісній термінології, то на подачі суперника цей чемпіоншип-бол. Гусєв проти П'ятого. Гусєв не міг схибити, просто не міг схибити. Хто-хто, а Гусєв в такий відповідальний момент б'є прямо в самісіньку дев'ятку. Тут Буфон, Касіліс,
Нойер, хто завгодно може стояти на воротах. Втрьох разом вони відіб'ють такий удар. Рахунок стає 3-2. А от тепер вже матчбол на своїй подачі. На подачі Тайсона. 3-2 рахунок в матчі. Тайсон проти Шовковського. Бере паузу Шовковський. Тайсон розбігається. Дивіться, куди аж побіжав. Побіг. Шовковський бере цей матчбол. Шовковський тягне. Шовковський тягне. Це неймовірно. Це неймовірно в плані того, що в плані емоцій. В плані цієї діаграми емоцій. Тайсон, який один із найсвіжіших у складі донецького Шахтаря, він вийшов на заміну, але він не переграв досвідченого Шовковського. Андрій Ярмоленко. П'ятий удар київського «Динамо». Ярмоленко проти п'ятого. Андрій проти Андрія. Без варіантів. Андрій Ярмоленко забиває. Рахунок стає 3-3. Рахунок рівний. Рахунок рівний. У Шахтаря удар в запасі. Ярослав Ракіцький. Ярослав Ракіцький зараз битиме. Ярослав Ракіцький проти Олександра Шовковського. Каркас воріт. Зараз рятує київське «Динамо». Рахунок рівний після 5 ударів. Кожна з команд завдали по 5 ударів. Це просто неймовірно. Це фантастика. В найвідповідальніший момент забувають Гусів і Ярмоленко. На відповідальніший момент не забувають Тайсон і Ракіцький. Рахунок залишається рівним. Фактично 4 матчболи вже було у донецького Шахтаря. Серія пенальті продовжується. Ця супердуель продовжується. Серія продовжується. Беланда. Беланда забиває. Беланда забиває і «Динамо» вперше за сьогодні виходить уперед. «Динамо» вперше виходить уперед. Все почалося з того, що Велозу схибив і Шахтар отримав пол позишн. Потім, коли схибив Антуніш, шанси просто мінімальні, мізерні були у «Динамо». Але зараз вже київське «Динамо» передує. І зараз вже Алекс Тейшейра проти Олександра Шовковського. Забиває Тейшейра і знову зрівнює рахунок. 4-4. Друзі, це протистояння вже майже 3 години триває. Майже 3 години. В 9-й вечора за київським часом все розпочалося. Зараз згодом вже зовсім скоро розпочнеться новий день. Євген Хачеріді битиме наступне пенальті. Вже 7-й за «Динамо». Переграє. І він переграє Андрія П'ятого. 5-4. «Динамо» знову виходить уперед. Вдруге. Вдруге в цій серії. Олександр Гладкий. Передати те, що зараз відбувається тут на стадіоні, просто неможливо. Все, байдужих не залишилося. Всі у грі. Олександр Гладкий проти Олександра Шовковського. Шовковський парирує.
І це означає, що київське «Динамо» забирає кубок. Виборює, насправді просто виборює. Неймовірно, але це факт. Київське «Динамо» виграє цю серію пенальті. Я не, можливо, це якийсь там буде рекорд, принаймні для нашого, для національного кубку. Тому що виграти таку серію пенальті, здавалося, що просто неможливо. Це фантастика, але в чемпіонській, до чемпіонства київське «Динамо» додає кубок. І чемпіонські медалі тепер будуть в кубку. Сьогодні.